Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі MetaBeaver, і сьогодні я розповім вам про 9 найкрутіших ігрових серій в жанрі RPG, які вийшли за всю історію людства. Ігри будуть не покрокові, це важливо, у покрокових буде своя туса. Також це не топ, це просто добірка. Ну і звичайно, що це моя особиста добірка. І якщо ти з нею не погодишся, то ти красунчик, пиши в коментарях свою. Почнемо з більш еталонних RPG, як, наприклад, серія Baldur's Gate. Легендарна серія від засновників компанії BioWare. Рольова система основана на правилах настільної гри Dungeons & Dragons. Дуже гарна графіка на той час, цікавий лор та сюжет. Що перша, що друга частини могли затягнути гравця на десятки, а то й сотні годин гри. Я, на жаль, жодну до кінця так і не дійшов. Тому що свого ПК в мене тоді не було, а стільки часу витрачати на комп'ютерні клуби я не міг собі дозволити. Та й збереження прогресу в комп'ютерних клубах довго не жили. Хтось обов'язково видалить їх, як не ховай. Наразі у ранньому доступі є Baldur's Gate 3. Вона стала покроковою, я ще не грав, але як вийде, то обов'язково спробую. Наступна в черзі – дилогія Neverwinter Nights. Першу частину, як і Baldur's Gate, створила BioWare. Фанатів Балдура вона трохи здивувала, тому що це була значно спрощена RPG. Рольова система так само була Dungeons & Dragons, але сюжет був лінійний та діалогів майже не було. Але яка ж вона була казкова казка. Фентезі-атмосфера була неймовірною. В грі також були крутяцькі анімації бою, де персонажі буквально фехтували і робили всілякі фінти. А яка була музика, словами не передати. Друга частина теж була непоганою грою, але це вже була зовсім інша гра від інших розробників. Її створили Obsidian Entertainment. Відчувалась вона зовсім інакше, хоча загалом, як я вже казав, вона була досить непоганою. В неї був гарний сюжет і графіка, та купа багів на релізі. Сьому позицію в нас займають всі ігри компанії Piranha Bytes. Саме так, тому що ці розробники вже 21 рік роблять одну й ту саму гру, тільки в різних обгортках. Мені подобались як обидві готіки, так і райзени, також Елекс зі змінним успіхом. Коли нападав на здоровенних роботів в шкіряній шапці-вушанці та з луком і стрілами, в мене виникав когнітивний дисонанс. Другу частину Елекс, на жаль, ще не грав, руки не дійшли. Але вона в мене є. Світи від Piranha Bytes цікаво досліджувати. Вони вміють створювати дуже лампові та досить креативні локації, в яких куди не влізь завжди знайде щось цікаве. Легендарна студія, легендарна серія ігор, сьома сходинка добірки. Так, звикайте до слова легендарний, тому що воно прозвучить тут ще не один раз. Далі серія ігор Відьмак. Кожна частина цієї серії відрізнялась від попередньої. Якщо перша була страшненькою на вигляд та з хитромудрою бойовою системою, основаною на стойках, то друга вже була досить графонистою грою та вже зі зрозумілою для мас бойовкою, кат-сценами та дуже крутим сюжетом, який буквально розділявся на дві окремі гри після локації Флотзам. Гру можна пройти двічі і кожен раз буде як перший. Третій Відьмак – це просто дещо. Настільки продуманого, красивого, лампового та цікавого світу я ще не бачив. Мені він нереально сподобався, історія, яка не залишить байдужим нікого та вкарбується в пам'ять на все життя. Я закінчив його повністю 2 рази і наразі чекаю повний ремастер з використанням новітніх технологій і, мабуть, що пройду ще раз. П'ята сходинка – серія The Elder Scrolls. Це одна з найдавніших ігрових серій в ігровій індустрії. Перша гра вийшла аж в 1994 році, і наразі серія налічує аж 13 ігор для всіх платформ. Моє знайомство з нею почалось з Morrowind. Враження він на мене справив просто незабутнє. Одна з кращих ігор взагалі за весь час. Тоді Oblivion. Гра не без проблем, але вона не менш легендарна, чим Morrowind. І є кращою частиною для мільйонів гравців. Нереальна на момент виходу графіка, симуляція життя жителів, прекрасна історія та квести. Ну і п'ята частина основної серії – Skyrim. Ця гра стала легендою, як кажуть, ще при житті. Грі майже 12 років, а в неї 30 000 гравців онлайн в Steam, і це ще не в час пік.
Skyrim я перепроходив буквально в минулому році і, як раніше, отримав масу задоволень. Основний сюжет не дуже цікавий, а от сюжети всіляких гільдій мені сподобались більш за все. Четверта позиція – серія Mass Effect. Це знову гра від компанії BioWare. Я не закінчив жодну частину на момент релізу. Я не розумів, що всі знайшли в цій грі. Я першу частину розпочинав аж 4 рази, і вона мені здавалась якимось трешем. Але ось вийшов ремастер всієї трилогії, і я вирішив дати їй ще один шанс. Перша гра так само просто якась хрінь, на силу закінчив. А от друга вже цікавіша, особливо геймплейно. Стріляти всіляких інопланетних поганців було приємно. Розробники значно розширили лор та підтягнули графончик. Але, на жаль, в грі майже немає сюжету. Вся історія – це просто набір різних завдань для збору команди. А от третя гра – це вже справжня RPG з епічним сюжетом та крутяцьким геймплеєм, яка мене просто вразила. Правду кажучи, фінал якийсь тупуватий. Закінчити таку гру в той спосіб – це як з'їсти порцію смачнючого тірамісу, отримувати задоволення від кожної ложки, а тоді виявити на дні тарілки запліснявілого паука. Ось такі були відчуття після проходження та фіналу. Про четверту частину нічого не знаю, бо придбати її я не наважився. Третя сходинка – серія ігор Fallout. Але тільки ігри опісля 2008 року, тому що перші дві частини – то покрокові RPG. Все, що зробила Bethesda Softworks, вважаю повним сміттям. Хоча я їх всі закінчив. Ця серія в моїй добірці тільки через Fallout New Vegas. Я вважаю, що Obsidian Entertainment зробили просто еталонну RPG. Завдяки системі карми гравець міг дружити з абсолютно любою фракцією в грі, як з хорошими, так і з поганими. Кожна дія, кожне навіть вбивство впливало на світ і його відношення до головного героя. Історія також максимально нелінійна, і тому гра дуже реграбельна. По факту Fallout New Vegas – це спін-офф, який переплюнув оригінал в 100 разів. Та здавалося б, що показав Bethesda Softworks, як треба робити наступну частину. Але ні, урок не було засвоєно, тому що в нас є тупенний Fallout 4. Друга сходинка – серія Dragon Age. Ще одна серія, яка розпочалась як чиста RPG, а остання гра вже більш екшен з елементами RPG. І знову це серія від BioWare. Ну я ж не винен, що ця легендарна студія зробила стільки епічних ігор. Перша частина, а саме Dragon Age Origins, просто one love. Я пройшов її 3 рази. Неймовірна, продумана історія, в якій все залежить від вибору гравця. Дракони та підземелля, любов та зради. Все, що треба для такої великої RPG. Рольова та бойові системи тут також дуже розвинуті. Гра реграбельна, непогана для свого часу графіка. Все це зробило Dragon Age Origins легендою. Про другу частину я навіть згадувати не хочу. А от Інквізиція, не дивлячись на всю суперечливість та гнів фанатів, була не такою вже й поганою. Так, як RPG вона була з натяжкою. Мала прямолінійний нецікавий сюжет, але гралося в неї непогано. Досліджувати світ було цікаво. Також вона мала дуже круті DLC. Ну і останню позицію в добірці займає серія Pillars of Eternity. На момент виходу першої частини жанр саме ізометричних RPG переживав дуже складні часи. Я чекав Pillars із нетерпінням і після релізу пропав ні з головою. Мені дуже все сподобалось. Як сюжет, так і геймплей. Pillars of Eternity – це класика, як вона є. Натхненна серією Baldur's Gate та Icewind Dale. І створена легендарною Obsidian Entertainment. Друга частина, як на мене, вже значно слабкіша за першу. Діалогів якось аж занадто багато. Тут же хочеться піти та дослідити якісь руїни, а вони все триндять та триндять. Та навіть якщо і піти в ті самі руїни, то там все одно знайдеться якесь чмо, яке захоче вам щось розповісти. Саме тому в минулому році я повернувся до першої частини, щоб впевнитись, що вона була дійсно цікавішою, а не я зажерся. Я закінчив DLC White March і так. Перша частина є значно цікавішою в моїх очах. В цих розробників є ще гра Tyranny, що по факту все те ж саме, тільки спрощено та інший сюжет. Мені сподобалось. От і все.
Так, я знаю, що сюди можна було б додати ще щось для круглої цифри, наприклад, серію Dark Souls. Але я не вважаю її навіть Action RPG. Це більше слешер з елементами RPG. Ну а інше я просто не грав. Як, наприклад, серію Star Wars Knights of the Old Republic. Так, якось я примудрився її пропустити свого часу. Дуже сподівався на ремейк, але відмінили. Наступне відео буде про покрокові RPG, якщо зайде це. Ось така була добірка, пиши в коментарях свою. На цьому все, до зустрічі.